Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна отримала ще 8 танків «Леопард-1» від Німеччини та Данії. Про це повідомляється на сайті німецького уряду. Крім того, Німеччина в останньому пакеті допомоги надала Україні 21 тисячу снарядів для зенітних самохідних установок «Гепард», 10 наземних дронів, 2 ремонтно-евакуаційні бронемашини, 10 наземних радарів, майже 25 тисяч шоломів та 1 польовий шпиталь. Також тривають переговори щодо відправки найближчим часом винищувачів F-16. США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі 200 мільйонів доларів. Як повідомив радник з комунікації в сфері нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі, безпекова допомога включатиме засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди та протитанкові ракети «Джавелін». Про терміни постачання поки що нічого не відомо. 30 липня у регіонах нашої держави відключень світла не планується. За даними «Укренерго», при зміні ситуації в енергосистемі про застосування заходів обмеження споживання буде повідомлено додатково. Спеціалісти додають, що Україна протягом наступних місяців може жити без графіків, адже енергосистема увійшла у відносний баланс. Тож, наголошують фахівці, якщо світло й вимикатимуть, це нестиме незначний характер. У Венесуелі розпочалися масові протести після перемоги на виборах чинного президента Мадуро. Багато венесуельців вважають, що влада сфальсифікувала результати виборів. За даними ЗМІ, біля резиденції Мадуро зібрався натовп людей. Є десятки затриманих та поранених, серед них поліцейські. Протестувальники перекривають дороги, будують барикади та підпалюють автомобілі. Також йдеться про захоплення міжнародного аеропорту імені Симона Болівара в Майкеті. Техаські вчені вперше успішно імплантували людині механічне серце. За інформацією ЗМІ, у пацієнта була термінальна стадія серцевої недостатності. Його врятували, імплантувавши біфентрикулярний роторний насос для крові з титану. Тепер він з механікою всередині. Таке серце, наголошують фахівці, служить тимчасовим рішенням, підтримуючи серцеву функцію пацієнтів в очікуванні пересадки справжнього серця.